Тема цієї зустрічі – жіноче здоров'я. Разом з психологиною Олесою Ольшевською учасниці обговорюють вплив емоцій на життя та обставини, які впливають на здоров'я жінки. Основних чотири блока – это окружающая среда, это образ жизни, это медицина и это наследственность. Цей клуб – давня мрія Наталії Астридинової, жінка-переселенка з Донецьку. Жила неподалік аеропорту. Коли переїхала до Миколаєва, поставила собі за мету об'єднати таких само жінок для взаємопідтримки та соціалізації. Тут мені хотілося б, щоб комунікація відбувалась в єднанні, на тлі жіночої суті. Ми всі жінки, ми всі виражаємо емоції, комунікуємо, і ми повинні працювати, щоб щось створювати, тим більше тоді, коли в країні війна. Клуб не має фінансування. Приміщення для зустрічі виділив Миколаївський міський центр підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО. Жінки займаються 2-3 години. Крім того, мають змогу безкоштовно відвідувати спортзал центру. Всі учасники, всі дружини, всі матері учасників бойових дій, вони також постраждали і вони потребують і психологічної, і моральної, і фізичної реабілітації, скажімо, допомоги. Не менш, ніж самі учасники. Олена Позняк – дружина військовослужбовця. Для неї це друга зустріч у клубі. Розповідає, бути дружиною військового нелегко. Спілкування з жінками, які розуміють, як це, заспокоює. Очікування – це вже позаду, ми це вже пережили, повернувся і слава Богу. Найскладніше, напевно, залишитися жити із тими наслідками, які, як би ти не хотів прибрати, вони не прибираються. Потрапивши в цей клуб, я відчула себе образно серед таких самих, як я, однодумців. Для мене це було дуже важливо. Тобто я нарешті відчула себе в потрібному колі з жінками з подібними інтересами, як у мене. У клубі жінки діляться своїми успіхами та переживаннями, виконують дихальні практики та фізичні вправи, займаються арт-терапією, співають. Наталія Стридинова каже, більшість переселенців російськомовні. Тому найближчим часом планують розпочати роботу з викладачем та вивчати українську мову. Зустрічаються жінки щосуботи о 14:00. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.